Аптеку музею у Рівному створюють на базі аптеки номер 3 товариства «Рівне фармація». У 1944-46 роках тут продавала ліки мама рівнянина Олександра Куташевського. Ось фото з його родинного архіву, яке ілюструє статтю про цю аптеку у рівненському букварі. Ця фотографія від мене прийшла до пані Медведєвої, колишньої моєї студентки, автора цієї книжки. Значить, на ній зображений колектив аптеки. На звороті є напис, вона малесенька, отакого приблизного розміру, січня 1945 року. Оце в центрі моя мати, саме малесенька, їй тут 19 років. За словами Олександра Куташевського, аптека у приміщенні за адресою Соборна 187 діє від початку минулого століття. По одним даним, це до Першої світової війни, значить, по другим зразу після Першої світової, але більш точні дані, що вона з'явилась до Першої світової війни. Це одна з перших аптек в місті Рівному. Ви зверніть увагу, я вам ще хочу сказати, що які меблі, яке все це. Саме ці різьблені вітрини підказали ідею створити у третій аптеці музей. З 1903 року вони залишилися, ми їх реставровуємо і хочемо не втратити їхній первинний вид. Діятиме аптека музею у окремій кімнаті. Її саме облаштовують, пояснює авторка концепції і заступниця директора Рівне фармації Ольга Садовник. Тож просить не знімати завчасно на камеру. Там на сьогоднішній день проводяться ремонтні роботи. Даний проєкт ми розпочали в вересні місяці і плануємо, що все-таки до кінця січня ми плануємо, що ми цей проєкт закінчимо і аптека-музей буде відкритою для наших відвідувачів. Зі слів Ольги Садовник, музей у третій аптеці буде інтерактивним. На сьогоднішній день, на жаль, до фармацевта, до провізора більш відносяться як до продавця. Через те, от саме хотілося б в цій аптеці показати духовність фармацевтичної справи. Будуть проводитися майстер-класи. Власноруч, от як ми з вами жінки, ми зможемо зробити крем на натуральній основі, без консервантів, який буде підходити для кожного типу шкіри. Для діток це буде цікаво, виготовлення порошків, тобто вони власноруч зможуть їх приготувати, самі ж там і скуштувати. А ще анонсує Ольга Садовник, у музеї аптеці продаватимуть ліки для щастя, любові і позитивних емоцій. Валентина Гордич, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.